На Луганщині підірвали колію на перегоні Сінтянів-Кашепилове. Про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Пошкоджено понад 12 метрів залізничного полотна на шляху поїзда «Київ-Луганськ». Рух цим маршрутом відновили кілька тижнів тому. Тепер залізницею можна дістатися лише до станції Попасна. Вранці місто саме почали обстрілювати бойовики, повідомили в Луганській обладміністрації. До Луганська пасажирів обіцяють доправляти автобусами. Втім, за інформацією пасажира, з яким нам вдалося зв'язатися, поїзд уже другу годину стоїть біля населеного пункту Світланівка. Про подальший маршрут потяга людям нічого не повідомляють.